Андрій Костюк, Солонець. Скажіть, будь ласка, у вас проходить місячний здачі зброї. Скільки на даний час тої зброї, яку викрили, здали? І конкретну цифру, і скільки перебуває? Значить, скажу вам зразу. Конкретні цифри не скажу, тому що я до цієї проблеми не мав часу, щоб з цієї проблеми вникати. Буквально сьогодні ми провели нараду, ознайомились з начальниками МРВ і з підрозділами. Ця робота буде проведена безпосередньо з начальником карного розшуку. Ми визначимося. Якщо у нас є недоліки і робота була проведена на неналежному рівні, ми сплануємо повторний місячник і повторні заходи по зброї. Тобто, можливо, буде введена додаткова операція зброї. І тоді я вам дам конкретні результати по проведеній роботі, яка була під моїм керівництвом, під моїм контролем. Прошу, Володимир, Волинське радіо. Скажіть, будь ласка, вчора під час вашого представлення прозвучала така теза, що одним з першочергових ваших завдань буде повернути міліції довіру людей. Як ви бачаєте цю роботу, яким чином вона повинна проводитися? Перше моє завдання, я ще не спілкувався безпосередньо з представником і з керівником. У нас є, як ви знаєте, при управлінні внутрішніх справ діє громадська рада. Значить, перше завдання, яке буде з моєї сторони, це буде повністю переформатування громадської ради, включення до її складу всіх бажаючих в першу чергу і безпосередньо представників всіх громадських організацій. Тобто і самооборони, і автомайдану, і політичних бажаючих повинні бути пропозиції розглянуті, і люди повинні бути включені в склад громадської ради. Відповідно, від роботи громадської ради, я думаю, це як один з органів, який дає можливість безпосередньо спілкуватися з громадськістю, вирішувати ті або інші проблеми на місцях, я думаю, буде залежати підняття тої самої рівня довіри до міліції. Це одна з таких моїх бачень перших. Інше питання, чому я ініціюю проведення громадських слухань на місцях по начальникам міськрайвідділів. Тому що людина, яка працює начальником міліції на місці, вона повинна мати певну відповідну довіру місцевого населення. І на підставі цього, я думаю, формується і імідж міліції, і відношення до тої самої міліції. В подальшому, я думаю, що перегляну свою позицію і безпосередню роботу дільничних інспекторів міліції. Оскільки це люди, які на постійній основі спілкуються з населенням, вони знають всі проблеми, які на місцях кожної людини. Тобто це повинна бути професійна, нормальна робота, яка базується на людському відношенні, в першу чергу, до людей, а не кришуванню певних особистих інтересів і особистих амбіцій, які виникають в кожного на місці, або певних якихось злочинних схем і тому подібне. Ми всі прекрасно знаємо, що воно є, і його треба просто з цим боротися і приходити до якоїсь нормальної, прозорої роботи, яка буде мати певний результат і поверне довіру людей до міліції. Дякую. І ще буде одне запитання. Ви сьогодні мали зустріч з представниками правого сектору і самооборони і громадянами. Чи якщо не секрет, все-таки про що ж мова була? Ну, не секрет, безперечно. Чому мають бути секрети? Ми ж домовились працювати в нормальному руслі і висвітлювати це все, всі події, які будуть відбуватися. Розмова була, я запросив цих представників до себе. Ми визначились в форматі проведення подальшої прес-конференції з громадськими організаціями, оскільки це був неповний склад, то ми вирішили сьогодні її не проводити. Бо немає всіх представників, для того, щоб це не було заангажовано і не надавати перевагу той або іншому політичній силі або громадській організації, ми вирішили це організувати з понеділка, ми це вам повідомимо, буде в повному складі, будуть всі присутні. Як афганці, так і спортсмени, так і автомайдан і тому подібне. Тому я думаю, що ми це одне питання вирішили. Інше питання обговорювало з нами, це моя присутність і мій виступ в неділю на Віче. Мене запросили офіційно, оскільки буде проходити такий захід. Ну і практично стояло також питання, те, що ви задаєте, це подальша робота, відновлення довіри, подальша робота з громадськістю, міліцією.
Це основних три питання, які ми сьогодні обговорювали. Ми досить недовго, 15 хвилин, але те, що було основне поставлено. Дякую. Петро Петрович, і Арсен Аваков, і Олег Махніцький своїм підлеглим в регіонах називають таке завдання – боротьба з бандформуваннями, з людьми в масках і так далі. Є у нас така загроза чи ні? Тому що втілення таких бандформувань, наскільки всі розуміють, це правий сектор в першу чергу. Ви знаєте, що сказати конкретно, що у нас такої загрози немає, це не можна. Неможливо і буде неправильно. Тому що, що таке банди формування? Банди формування – це діють незалежно від того, чи ми хочемо того, чи ми не хочемо того, що вони діють. Я думаю, що це зрозуміло. І повірте мені, якщо це буде залежати і буде стосуватися, наприклад, якихось громадських організацій чи політичних напрямків, якщо це стосується цього питання, чи будуть в масках там, чи тому подібне, цього не буде. Тому що ми прийшли до загальної згоди, і ми, і думаю, ще буде проведена ця зустріч зі всіма представниками громадських організацій, політичних партій. Ми визначили, що в разі, якщо будуть питання стосуватися, що під прикриттям тої або іншої громадської організації або політичної сили будуть діяти ті або інші особи, як ви називаєте, банди формування або якісь ще елементи злочинного напрямку, значить ми будемо офіційно збирати ту ж саму громадську раду. Представник того формування, на якого спираються і на якого вказують, офіційно повинен заявити, що це люди, які відносяться, чи вони відносяться до, чи не відносяться до їхньої громадської організації, або до політичної партії. І процес покарання незалежно від того, чи він відноситься до цієї громадської організації, чи не відноситься, буде прозорим і згідно чинного законодавства. Ми до цієї згоди пройшли, і ми до нього не будемо повертатися. Тобто це повинно бути законно, незалежно від того, це міліціонер, правий сектор, самооборона, Майдан. Відповідальність буде всіх на загальних підставах, згідно чинного законодавства. Ще вчора після представлення ви згадали про те, що домовилися будівлю відновлювати, погромлену будівлю відновлювати спільними зусиллями. А можете детальніше розповісти і про ресурси, і про, власне, те, як це відбуватиметься? Чи є вже якась конкретна інформація? Ну, конкретна інформація. Завтра ми плануємо зранку. Є ж загальний визначений суботник. Під цю подію ми залучаємо особовий склад нашого управління для проведення суботнику. Зокрема, будемо вставляти вікна в приміщення, які на даний час у нас розбиті, як ви бачите, і будемо наводити порядок з бруківкою. Будуть присутні як представники громадських організацій допомагати нам в тому, тому що вони так само виявили бажання нам допомогти в даному наведенні порядку і проведенні часткового ремонту, щоб привести це належний стан. Перший етап робіт, тому що, вірте мені, що міліція на даний час в фінансовому плані вона не має можливості проводити грандіозних ремонтів, грандіозних робіт. Тому це була пропозиція громадських організацій, і це їхня ініціатива допомогти нам у плані заміни вікон і ремонту по бруківці. Це мається на увазі своїми. Це їхня власна ініціатива. Вікна за чий кошт? Ви знаєте, ну я ж якби я брав ці вікна, я вам сказав, хто мені їх купляє. Це є їхня ініціатива, це треба їх запитати. Так? Так, ви їх запитаєте. Можливо, це людина сама захотіла, сама нам допомогти міліції. Ну я думаю, що ви посередньо їх запитаєте, будете мати можливість завтра зранку, вони будуть також керівники тут на місці. Ми безпосередньо вам дамо вже інтерв'ю про проведення цих або інших робіт. Скажіть, будь ласка, ще питання щодо повернення зброї. Зокрема, Олександр Мельник, нинішній поки що заступник, сказав, що ще 4 пістолети Макарова табельної зброї не повернуто правоохоронцям, як справу з цією ситуацією. Є така проблема, ми над цією проблемою працюємо, і я думаю, що, от як ви кажете, в чому повинна заключатися співпраця з цими самими громадськими організаціями. Якраз ми спільно, я думаю, з цією проблемою будемо працювати не тільки
себе одноособово, а й з громадськими організаціями. Тобто, я думаю, що допомога буде, ми спільними зусиллями все-таки наведемо порядок і то зброя буде повернута. Зокрема, продовживши місячник здачі зброї? Ну і зокрема, і крім цих вже з чотирьох, буде працюватися по іншій зброї і будуть, я думаю, ще результати по вилученню як бойової, так і мисливської, та іншої зброї. Триває масштабна мобілізація, тобто забирають чоловіків, і відповідно на вулицях, ну, принаймні на моє суб'єктивне враження, більше є молоді в досить такому, не знаю, неадекватному стані, спортивної зовнішності. Чи буде збільшена кількість нарядів, чи будуть вони ходити не лише по центральним вулицям, і чи буде продовжена співпраця патрулів разом з правим сектором і самообороною Майданом? Значить, по охороні громадського порядку. Безперечно, що ми будемо намагатися по можливості всіми наявними своїми силами збільшувати ці патрулі і наряди по місцю Луцьку. Та перекривати найбільш ймовірні місця, де криміногенна ситуація є тяжкою. Однак, я думаю, що в першу чергу я буду ініціювати, і я вже запустив цей процес. Задіяння на охорону громадського порядку самої ж безпосередньо органу, який першочергово і створюється для цього, це варта порядку. Як відомо всім, що варта порядку, напевно, що туди йдуть і стають членами тільки за того, щоб отримати зброю. Тому я зараз дав вказівку надати мені списки всіх членів варти порядку, які були отримані, якими була отримана зброю. І безпосередньо буде, я думаю, що з кожним проведена певна робота і бесіди, і визначено. Якщо людина не має бажання нести охорону громадського порядку, як це було умовою при входженні в її, тому або буде забирати зброя, або буде забиратися відповідний дозвіл. Це буде умова, і я думаю, що на та кількість людей, яка є членами варти порядку, ми можемо в достатній мірі забезпечувати охорону в місті Луцьку. Хоча б людина може вийти раз в місяць, а то й в три, і попатрулювати місто разом з працівниками міліції. Це один з кроків буде, я думаю, по можливості, я просто не знаю по особовому складу на даний час. Я думаю, що це питання буде актуальне і буде вирішуватись в першу чергу, тому що є мобілізація, є складна ситуація в Україні, йдуть у нас на часі вибори, тому охорона громадського порядку і блок громадської безпеки буде завжди на першому місці, і в тому плані, що необхідно працювати і необхідно робити все для того, щоб безпека громадян була на належному рівні. Точне запитання, у варти порядку, дозвіл на вогнепальну зброю? На травматичну.